Щиро вітаю зі святом усіх, для кого благодатне не просто селище, а частинка душі. І неважливо, де ти зараз живеш – у Києві чи Львові, Дніпрі чи Донецьку, а може й за кордоном – душа лине рідні серцю місця. Де каштани цвітуть, наче у Києві, де терикони височують, як у Донецьку, а розваги лунають в будинку культури не гірше, ніж на львівських стадіонах. А доля закинула мене в Шацький край, звідки я шлю вам свої вітання і хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя та мирного неба над головами. Зі святом! Давай залишимось двоє, давай заб'ємось в куточок, я стану твоїм героєм, віддавши неба шматочок. Давай візьмемо за руки і почекаєм світанок, і лиш мобільно звуки розбудять нас десь під ранок. А пам'ятаєш той день, коли під шум теплих ви, далеко десь від людей, десь там за тисячі миль, ми рахували зірки, і я читала думки з тобою. Ми забували про час, його взяли на замок, а під ногами у нас лишався мокрий пісок. Ми малювали світи, ми просто чайки, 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 чайки на синім морем, море, море, море. Де наш маяк, який маршрут? Ми просто чайки, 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 де наші гори, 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 гори. Дай мені знак, що ти ще